Постелили гумове покриття, встановили сучасні тренажери та облагородили прилеглу територію. У селі Великі Лучки на території закладу, де компактно проживають внутрішньопереміщені особи, облаштували спортивний простір. За 2022-2023 рік ми вже реалізували більше 12 таких проєктів на території Закарпатської області. Великолучківська громада для нас є пріоритетна, тому що тут проживає велика кількість ВПО. В даному закладі було змінено цільове призначення будівлі на соціальне житло, тобто громада показала, що вони готові йти на зустріч внутрішньопереміщеним особам, показали, що вони готові для їхнього постійного проживання в громаді. І, звичайно, ми не могли їх не підтримати таким майданчиком для молоді, для розвитку. На території закладу проживають понад 70 переселених українців, 23 з яких – діти, віком від 5 до 18 років. Головне завдання місцевої влади та партнерів – забезпечити ВПО не лише місцем для ночівлі, але й створити платформи для розвитку фізичного та емоційного. У місті компактного проживання проживає 73 особи. Серед них – діти до 5 років троє і 20 дітей шкільного віку, тобто 23 дітей проживає. Для них ми постаралися збудувати такий майданчик спортивний за допомогою спонсорів, таких як Ніка фірма. Ці тренажери розраховані для того, щоб розвивати всі групи м'язів у дітей, залучати їх до активного спортивного життя. Інтеграція ВПО у приймаючу громаду – важливий крок у соціалізації українців, що у зв'язку з війною були змушені покинути власні домівки. А такі активні простори сприяють об'єднанню молоді навколо спільних занять спортом. Люди, які релоковані, які переміщені з своїх громад, перший час в них був складний період адаптації. Але такі майданчики – це є простір не тільки для дозвілля, для розваг, а й простір для інтеграції, тому що сюди можуть приходити і місцеві діти, і в таких місцях, тобто, покращується сама інтеграція цих людей у місцеві громади. Це вже не перша співпраця Міжнародного фонду «Регіон Карпат-Ніка» та Великолучківської територіальної громади. Зокрема, партнери співпрацюють і у сфері забезпечення ВПО засобами гігієни, продуктами харчування та іншими речами за потребою. Ми вже співпрацюємо з 22-го року. За той час вони нам сильно допомагають в плані забезпечення внутрішньопереміщених особами, засобами різними гігієни та облаштуванням кімнат. А от останній проєкт наш – це майданчик дитячий для діточок, де вони будуть гратися. От такий у нас вийшов спільний проєкт. Аналогічні майданчики організація облаштувала у Мукачеві на базі дошкільного навчального закладу, Великому Бичкові, Дубовому та Великому Раковці.